Я всім щиро дякую за те, що прийшли сюди. Я дуже, особисто я дуже чекала цієї зустрічі. Бо для мене особисто зараз на цій посаді пріоритетом є діти у всіх сферах, за які я відповідаю. Ви є людьми, які вже зробили, скажімо так, максимум. Ви вже зробили все, що від вас залежить. Ви зробили одну більше дітей щасливими. Ви подарували їм родину. Оскільки пріоритетом держави зараз є реформа деінституалізації, реформа і популяризація сімейних форм виховання, тому від кого, як не від вас, почути, чим влада, держава може допомогти ще для того, щоб дати вам підтримку.